Щодня наші військові віддають своє життя за мир, за нову Україну. Поки на сході точаться пекельні бої, життя по цей бік фронту триває, і в ньому поки що так само багато несправедливості і безкарності. Одну таку історію нам розповість Дмитро Литвиненко. Він із нами на живому зв'язку. Дмитре, розповідай. Вітаю, Віто. Дійсно, я зараз в зоні АТО. Щоранку моя знімальна група виїжджає з армією, з добровольчими батальйонами. Ми їдемо на передову, там дивимося, бачимо танки, гармати, поранених, героїв наших, які питають, а які новини з України, з другого фронту? Бо вони всі б'ються, дійсно, як ти сказала, за нову справедливу країну. І вони знають, що тут, на мирній території, підіймають голову ті, хто не хоче жити в Україні без корупції, наприклад. Про одну з таких локальних битв на цьому другому фронті, корупційному, я зараз і хотів би розповісти. Я думаю, що всі ви знаєте про справу Віктора Лозни. Екс-нардеп, він вбив людину, його затримали, він був в тюрмі, але цього літа його чомусь відпустили. Не чомусь, а за станом здоров'я. За станом здоров'я. Ви всі знаєте про це, був скандал, його повернули, але навряд чи знаєте, що ще три людини, три високопосадовця були там з ним разом в колонії, вони потоваришували, і ці люди вийшли і не повернулись. Теж за станом здоров'я. Вони вбивали, грабували, вони крали державні гроші, вони брали хабарі, вони вийшли. Це все вирішило один суд, одна прокуратура, один начальник колонії, одні медичні експерти. Все було по одній схемі. І я знаю, за моєю інформацією, коштувала така свобода посадовцям $50 000. Усі деталі прошу подивитися в моєму спецрепортажі. Барак, жахливі ліжка, продерті матраси, сотня людей в кімнаті. Душ в цьому корпусі давно зламався. Вони звикли. Баня раз в неділю. Ми заключені. І це не найгірша українська колонія. Втім, є тут один особливий корпус, а на ньому особливий поверх. Тут інша реальність. 4 комфортних туалети на поверсі, де мешкають 4. 3-кімнатна палата з плазмовими телевізорами і шалено дорогим ремонтом. А джакузі можна? Поруч з кімнатою віп-зека – кімната для слуги. Лично слуга називається Козьол, і це один із заключених. Козьол, сходи, принеси. Тут стояв більярд, тенісний стіл і навіть спеціальний стіл для гри в покер. І за ним часто збирались ці 4. 2 вбивці, 1 крадій, 1 хабарник. Найменший строк – 9 років, найбільший – 15. 3 депутати і чиновник вищого рівня. Серед них був Віктор Лозинський. Депутат-вбивця, садист, що отримав 15 років. Місяць тому він раптово вийшов на волю. Я став з'ясовувати, чому. І раптом виявилось, всі 4 сусідів, мешканці Козирної Марти, так називають цей блок, вже на волі. Ми знайшли одного з них. Ви хочете услышати чистую правду? І сьогодні розповімо історію про злочин без покарання, про несправедливість, про неймовірну корупцію, що вбиває майбутнє країни. І ви розумієте, що якщо я вам зараз розкажу, я можу не прожити ще навіть 2 дні. Так починався кримінальний скандал десятиліття. Односельцям нарешті віддали труну з Валерієм. Вони відчули з тілом щось не те. Що там голова шатається? Я не знаю, що голову відрізали їм чи що? За кілька хвилин до поховання труну вскрили ще раз. Мама хотіла побачити сина. І побачила, що у того не вистачає однієї ноги. А друга де? А друга нема ноги, нема, нема. Нема другої ноги? Нема, нема, нема. Нема, нема. Ах! Ногу відстрілили, а потім ще й переїхали тіло машиною. Нелюдська жорстокість, садизм. В селі Валерія вважали за дивну, але мирну та тиху людину. Знайшов бутилочку, він її в мішок. Знайшов чобіт, тапочок, який він в мішок. Приїжджає додому, підписує це все і складає. Бояться його, ніхто не боявся, він нікому злого не робив ніколи. В той день, 5 років тому, він пішов туди, куди не треба було. В мисливські угіддя народного депутата. Депутат, прокурор та головний міліціонер району його вполювали. Я поступив так, як повинен був поступити по затриманні озброєного злочинця. Так на суді депутат Лозинський буде пояснювати, чому жорстоко розправився з тихим селянином. Мовляв, той сам винен. Мені були нанесені різані рани, починаючи з лівої руки. Ось з цієї сторони і ліве передпліччя повністю, абсолютно свідомо вже інстинкт спрацював. Суд в те не повірить. Та призначити йому покарання і видати 15
15 років позбавлення волі. Минуло 5 років і раптом минулого місяця суд звільнив Лозинського, бо той хворий на гіпертонію, тиск підвищений. Спричинився страшенний скандал. Перші особи держави вимагали справедливості. Приостановлено рішення суду. І в настоящий момент господин Лозинський вновь возвращен в колонію, де продовжує відбувати наказання. Лозинського повернули сюди, в Козирну Марту. Я приїхав його провідати. Тюремщики називають Козирна Марта, бо вона знаходиться в Мартусівці, а Козирна, бо це елітний заклад. Бачите, позад нас нарада відбувається, там тюремники думають, куди нас пускати, коли не пускати. Вони хочуть, щоб ми пішли в пекарню, але ми не в пекарню хочемо. Нам треба пройти через перше КП, потім направо, наліво і в двоповерховий будиночок на другий поверх. Там медблок. Саме тут проводив час у цій колонії пан Лодзинський, пан Таран, пан Осипенко, пан Сіньковський. Всі вони хворіли і в колонії самі, в камерах майже не перебували, вони були тільки тут. Чому вони вибрали оце приміщення? Зараз будемо дізнаватися. Звідки я це знаю? Від інсайдера, людини, що знає дуже багато про Козирну Марту та місцеві звички. На Мартусовці содержание, если вы готовы платить минимум 1000 в месяц, плюс, кроме как договоренность, ну, содержание как в санатории. Санатории, где у вас есть алкоголь, женщины. Він людина з системи, йому набридло мовчати, і він вирішив здати всіх. Первое, что происходит, когда он прибывает в колонию, он встречается с начальником колонии. То, о чем они договариваются, впоследствии является программа его освобождения или пребывания. Наш Кріт розуміє, за такий виступ його вб'ють. Тому стандартний варіант – змінити голос, темний фон – не підходить. Зараз в кадрі інша людина – помічник, а мій інформатор за камерою диктує дослівно, що говорити. Аби повірити інсайдеру, прошу деталі. Він мені описав місце, куди віпи ходять на шашлики. Шашлик – це настільки елементарно, як ми з вами зараз вийшли в парк і поставили мангал. Промзона колонії Борізки поблизу фонтан намалював, де це місце, і я його знайшов. Ще одна перевірка. Інсайдер креслить нам схему віп-поверху. Тож, йдемо по схемі. Тюремники через те нервують. Прямуємо саме в ту кімнату, де був Лозинський. Тут непоганий ремонт, хороший телевізор. А телевізори забороняються? Телевізор дозволений, один на спальне приміщення. Після скандалу з Лозинським керівника колонії відсторонили. Тимчасовий на віп-поверсі почав ремонт. Ось тут, згідно плану інсайдера, була ігрова. А це ще одна кімната, якою користувалися пан Лодзинський та пан Осіпенко, коли тут мешкали. За нашою інформацією, коли вони тут були, тут був стол для покера, для гри в покер і великий більярдний стіл. В блоку є порожні кімнати. На схемі вони вказані як кімнати для козлів. Це входило у прайс на $1000 щомісяця. І лічний слуга. У вас є гроші, вам потрібна водка? Ви, Коля, козьол, сходи принеси. Коля йде в прапор і говорить, от тобі бабки, щоб через час бутилка була. Проститутки теж присутствують. В цьому крилі жив пан Лодзинський та пан Осіпенко. От у них було два окремих туалети. Дві людини, два туалети. Бачите, тут один туалет такий непоганий. Крім того, у пана Лодзинського і пана Осіпенко була тут окрема кімната, кухня. Оце, бачите, це така у них була кухонька. Інсайдер казав про персональну кухню, додав, в ній величезна плазма, на стіні характерний слід. Наскільки я знаю, от плазма висіла така велика, да? Ну, от бачите, сліди від плазми? Це, можливо, ремонт здійснювався саме проводки. При мені не було, тут проводка нарушила, не було освітлення. Тюремники кажуть неправду, плазма була, бо ось цей пан її там дивився. В кухні там є місце, я там заходив, там сліди від плазми. Була велика плазма? Була, ну і що? Бо там плазма величезна. У нас була величезна плазма. Ну так, що тут поганого? Знайомтесь, Ігор Осипенко, сусід Віктора Лозинського у віп-тюрмі. Колись Ігор Осипенко був акордеоністом, віртуоз. Потім став депутатом облради від партії регіонів. Отримав посаду в обласній адміністрації, був чиновником недовго. Його затримали за отримання хабара – $240 000. Яка там сума? Не 240 з трьома нулями. Совершенно вірно. Ну, в тих американських, звісно. На суді Осіпенко, звісно, казав, його підставили. Я цього злочину не скоював. А коли дали строк 9 років, наголосив, ноги його в тюрмі не буде. Моїй мамі я сказав, сім'я позора, сім'ї не хочу. Заграти потрапив ненадовго. Ігор Іванович Осипенко, він
мав бути в колонії до 2020 року, але ми точно знаємо, він вийшов і купив навіть квартиру ось в цьому будинку. Ми знали, де він, ми знали, яка в нього машина, і ось нарешті ми її знайшли. Цей Hyundai він теж купив вже як вийшов. А ось і він, загорілий, спортивний, виглядає куди краще, ніж до тюрми. За документами, у нього післяінфарктний кардіосклероз. Меня зовут Дима Литвиненко, я журналист. Опять? СТБ канал «Вікна». Очень хотели с вами пообщаться. Что вы сейчас меня хотите? Мы хотим от вас понять, как вы вышли. Если хотите, мы сейчас сядем в машину, я вам все расскажу. Давайте. Мы сідаємо в шикарне авто, Осіпенко постійно палить. Дивно, як на смертельно хворого. Починаю розповідати, спочатку я опинився на VIP-поверсі. Да, у мене є люди, які попросили, щоб я там був в лікарні. За документами, козирний блок дійсно тюремна лікарня. На яких умовах потрапляють в цей санаторій? На яких умовах? Ні на яких. Щось платили ну, за то? Ні. Щомісяця? Ні. $1000 щомісяця. Було таке? Ну, може, хтось і платив, я не платив. Маленькі радощі життя, що йому дозволили, колишній депутат вважає не брутальним та нахабним порушенням режиму, а чимось буденним. Ще згадайте, як я концерт там зробив, коли Вітя Павлік приїжджав, і що тут поганого було. От, до речі, відео з тих гостролей. Разом з Павліком приїхали дівчата, ходили напівголі, око тішили. Ну, був більярдний стіл? Ні, тенісний був. Тенісний був? Да. А для покера стіл? Я не грав. Я хороший більярдист, да, я хотів більярдний стіл, але не дозволили. Не дозволили? Ну, хорошо, а що тут такого поганого? Ось цю фразу, а що тут поганого, Ігор Осіпенко ще багато разів повторить. От скажіть мені, будь ласка, що такого, що ми создавали собі хороші умови? Що ви рахуєте, що наші люди в наших тюрмах повинні сидіти як скоти? Та геть нічого поганого, ось тільки не скотів у колонії були одиниці. Зі смертельним діагнозом їли шашлики та слухали Віктора Павліка, а справжні ув'язнені, хворі на снід та сухоти, жили як худоба в бараках на 100 людей. Було і 70, було і 30, було і 20. А щоб сам в кімнаті, сам в кімнаті? Ні, такого не було. З плазмою? Ні, такого не було. Ну а що, нормальні умови? Ми заключені як не є. Де ви в душ ходите? У вас є то, у нас є сюди баня. Баня тільки? Конечно. Всі мають баню? Баня раз в неділю. Серед віпів в марті був один супер-віп. У нього був просто готельний номер на 3 кімнати з авторським ремонтом. У нас був такий чек Сіньковський. Я думаю, об'ясняти, хто це, не треба. Микола Сіньковський, колишній заступник голови Держрезерву, сів за розкрадання бюджетних мільйонів. Сидів красиво. Він сам собі зробив ремонт, там і джакузі було у чоловіка, і позолота. Він, звісно, вже на волі. Та сама клята гіпертонія. Не міг він сидіти 10 років, не дозволяло те здоров'я, як і всім. Козирній Марті. Я считаю Колю Сеньковского, считаю Лозинского порядочными людьми. Я не знаю, что они согрешили. Я думаю, що тільки Господь Бог може їх наказати. З паном Осіпенко про побут поговорили. Саме час змінити тему. Поговорити про головне, як він так і вийшов. Ви хочете услышати чисту правду? Так, да, звісно, Ігор Іванович. Ви розумієте, що якщо я вам зараз розкажу, я можу не прожити ще навіть 2 дні. Мені цікаво сама схема, щоб ви мені сказали, тому стільки. Ніколи. В чому проблема? Да ви хочете, щоб я до ранку не дожив? Я не зрадник. Ну, невжелі цього не зрозуміло? Пан Осіпенко більше не скаже. Втім, і цього задосить. Інше розповість вже перевірений інсайдер. Имея приговор лет 10, допустим, можна освободиться в течение 3 місяців или полугода, ну, года. Перший пункт – потрапити в лікарняний блок, той самий VIP-поверх. Чоловік попадає на санчасть, там йому рисують страшний діагноз. Ось, до речі, документи медичних експертиз всіх наших героїв. Хвороба одна жахливіша за іншу. Ішемія, гіпертонія, атеросклероз, здебільшого всі сердечники. І всім, що на день, дедалі гірше. За ґратами багатьом стає гірше, тут не курорт. Скрізь туберкульоз, гепатит, букети недуху деяких арештантів просто неймовірні. І вони руками вимолюють звільнення. Часто помирають, не отримавши, але цих лікарі встигли врятувати. На основі отриманих документів в санчасті, начальник колонии пишет обращение в суд. Риска для судьи никакого нет, он будет видеть просто бумаги. А бумаги соответствуют необходимому. Вот. Единственная, скажем так, может быть проблема в данном случае, чтобы не подала апелляцию прокуратура. Сумма, ну, в среднем где-то $50 000, разделена на троих.
Это начальник колонии, судья, прокурор. Бориспільський суд, його очолює пан Вознюк. Двох клієнтів Марти, серед них Родзинський, випустив особисто. Інших – його підлеглі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а є пан Вознюк? По особистому. Пане Вознюк, добрий день. Телеканал СТБ до вас. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви випустили вбивцю депутата Лозінського? Суддя Вознюк каже, повірив медикам. Вони ж медики. Хронічний панкреатит, хронічний пілонефрит і атеросклероз обліторуючий. А ви довіряєте цьому лікарю, який писав цей діагноз? Я не можу давати сумніву цю оцінку. І взагалі, які претензії, каже суддя? Колонія каже відпустити, медики кажуть відпустити, прокурор каже відпустити. Ну як не відпустити? Адвокат пана Осіпенка стверджує, у них було саме так. Прокуратура, вивчивши всі надані докази хвороби Осипенка, визнала їх реальними та підтримала клопотання про звільнення. А тепер здогадайте, що відповів прокурор? Прокуратура підтримала в суді прохання колонії відпустити Осіпенка. Там про апеляцію там і не говорилось. Там значить, є висновок спеціальної лікарської комісії. Потрібно задавати питання лікарям Державної пенітенціарної служби, які давали такий висновок, що прогноз для життя не, як вони пишуть, несприятливий, загроза життю. А може дійсно наш інсайдер обманює? І тут нема хабара, а є людяність. Четверта історія з Козирної Марти. Сюди ввечері збиралися. Дружно розказував, хто що робив. Всі розказували свої проблеми робочі. Дружно всі збиралися, ждали. Вечір цій родині, як завжди, сумний та порожній. Мати згадує, як було до трагедії. Син росте без батька, а ми без сина. Тяжело. Я не желаю нікому, навіть тому тарану пережити, що ми пережили. Таран – це четвертий ув'язнений від блоку Козирної Марти, теж депутат. Олександра Югая розстріляв з автомата на ганку батьківського дому, бо той насмілився відпочивати на депутатському ставку. 2 роки ми так боролися, щоб його посадили. Суди всі ці приниження, які були, стільки принижували нас, поки ми до цього до всього дійшли, його випустили. Діагноз, яким Таран став вільною людиною – рак 3-го ступеня. При такій стіпні болезні чоловік вже повинен бути лежати, не передвигатися взагалі, і максимум у нього там пару місяців. Бачу, да, по Софіївці їздить на своєму джипі. Хворий, кажуть, заболів. Ви його бачили свої на власні? Бачила. Да. І схоже він на тяжку хворий? Ну, я б не сказала, що він тяжко хворий. Депутат повернувся до активного життя, їздив у бізнесових справах. Робітники його агрофірми казали, цар повернувся. Втім, після скандалу з Лозинським поїздки містом закінчилися, джип запаркований вдома. Треба перечекати, хвиля має пройти. Я чекаю від вас не тільки рішучих дій по порушенню кримінальних справ, а до того, щоб фігуранти кримінальних справ опинилися на лаві підсудних. Це кадри з урочистого представлення нового генпрокурора України. Бо той масштаб корупції, який сьогодні панує в країні, позбавляє можливості країни для будь-якого розвитку. В першій промові генпрокурор Ярема одразу говорив про символ корупції та безкарності – справу Лозінського. Коли звільнили Лозінського, я дав доручення і зробили вибірку, а кого ж такий спосіб звільнили за останні 3 місяці, скільки людей, що це за люди. Відповідь шокувала досвідченого правоохоронця. Я, чесно кажучи, пане президенте, трошки шарахнувся від тієї цифри. Це 386 чоловік, серед яких вбивці, розбійники, гвалтівники, які отримали по 15 років позбавлення волі, через 2-3 роки вже були звільнені із місць позбавлення волі. 386 людей, і серед них вібзеки Козирної Марти. Тож, студія, зараз бачили сюжет, всі матеріали, які я використав, всі докази я надав особисто міністру юстиції, пану Петренко, також в обласну прокуратуру. Він юст відреагував, я знаю, що один з антигероїв сюжету, депутат Таран, він зараз знов в суди ходить, можливо, його повернуть в колонію. Нагадаю, за документом у нього 4-та стадія раку, термінальна, мав же вмерти. І ще тепер про колонію. Пан Яхно, начальник колонії, зараз триває по ньому перевірка, його відсторонили, це теж робота Мін'юста. А ось тепер про прокуратуру. Вона мене трохи здивувала, мені надіслали офіційну відповідь. І зараз прошу уривок.
Більярдний стіл і стіл для гри в карти на території установи виконання покарань відсутні, як і гідромасажна ванна та плазмовий телевізор. При цьому право засуджених користуватися телевізорами прямо передбачене нормами чинного законодавства. Тож плазми нема. Це означає, що плазми не було, бо пан Осіпенко, що тут плазму дивився, мені казав, що була, і нащо йому обманювати. Прокурор, якщо мені не вірять, то я пропоную, шановні, повірте хоча б пану Осіпенко. Ще одна цитата, уривок з того листа. Не підтвердилися й обставини щодо надання можливості чотирьом особам грати в карти між собою, оскільки в той самий час усі зазначені засуджені в медичній частині установи на лікуванні не перебували. Я не казав, що вони грали, я казав, що вони були за одним столом, бо я знаю, що пан Осипенко, він взагалі карти не любить, любить теніс, і тенісний стіл, він казав, ніби прокуратура про це нічого не говорила. Тепер я вважаю, що зараз всі люди, які були в Костянтинівській Марті, я казав, два людини вже вийшли, одна може повернутися, 50 тисяч доларів коштувало посадовцям вийти з тої колонії. Ось такі новини з другого невтішного фронту. Студія. Дмитре, дякую. Це був Дмитро Литвиненко зі своїм спеціальним репортажем.